Є багато питань, і вже пишуть користувачі про щеплення. Чи буде щеплення ефективне від коронавірусу, і чи є алергія на цей препарат? Перше, на який препарат? Ми знаємо, що є декілька виробників вакцин в світі, в Україні в тому числі. Вже найближчим часом, протягом 10-15 днів, вже з'явиться вакцина. Або трьох виробників. Це, скоріш за все, буде Pfizer, це, скоріш за все, буде AstraZeneca, там, де вже підписані договори, і також китайська Sinovac. Відповідно до тих досліджень, які проведені на сьогоднішній день, зрозуміло, що вакцина дуже швидко створювалась, вакцина, досвід її застосування є невеликим. І відповідно до тих досліджень, які на сьогоднішній день проведені, ефективність вакцини, ну, того самого Сіноваку, щодо попередження захворювання, вона там трошки більше 50%, але, що дуже важливо, що ми маємо інформацію з досліджень, що запобігання тяжкого перебігу в цьому випадку ефективність понад близько 90%. Тобто навіть якщо ви захворієте, вакцинуючись, те, що пишуть зараз звіти, дослідження, які проводяться, то запобігає вакцинація тяжкому перебігу. Якщо говорити про вакцину ту саму Pfizer, да, то ефективність висока, понад 90% щодо виникнення самого захворювання. Тобто, в принципі, із того, що з тієї інформації, що ми маємо на сьогоднішній день, ефективність досить висока. Якщо говорити про алергічні реакції або побічні дії, то немає жодного лікувального засобу, препарату або методу лікування, який би був на 100% безпечним. Так, навіть та сама вітамінотерапія може, приймання тих вітамінів може бути небезпечним. Буквально в мене на телефоні є фотографії, амбулаторні пацієнти, консультуючись, ковід, легкий перебіг, чоловік молодого віку, там 30+, якась незрозуміла на, з точки зору родичів цього чоловіка, висипка. Коли починаю спілкуватися, що приймає, не знаю, звідки ці призначення, тобто там комплекс полівітамінів, ну просто ну, не піддається розумінню для здорового глузду. Тобто там вітаміну D 20 тисяч одиниць, там якісь 6 тисяч міліграм вітаміну С. Тобто ну, абсолютні ну, якісь дозування неадекватні. Тобто відмінив абсолютно всі препарати, які пацієнт приймав. Сказав 3 дні попити блокатор H2 гістамінових рецепторів, ну, грубо кажучи, протиалергічні препарати. І наступного дня вже цієї всієї висипки не було. Так що, в принципі, навіть вітаміни також можуть спричиняти до розвитку алергічних реакцій. І знов-таки вітаміни не мають жодної доказової бази щодо ефективності при лікуванні COVID-19 або профілактиці його виникнення. Раціональне харчування, тобто всі вітаміни мають потрапляти в організм природнім шляхом. Повноцінне харчування – це достатньо для людини, для одужання і функціонування організму.